Саш, у вас була нічия з Минаєм, але більше моментів сьогодні, наче менше моментів виграли. Який матч був складніший? Я не можу так виділити із Минаєм. Так, як ви сказали, були не досить такі вдалі моменти, якось так при переході до оборони. Доволі багато давали створювати моментів біля своїх воріт. Сьогодні так більш-менш терпіли, тому знали, як буде оборона діяти, більш шукати вільні зони за спину наших захисників. І ми трішки віддали їм ініціативу і вже так грали по моменту і вже шукали якісь моменти для пресингу.